Hi everybody, we are in my room. Усім привіт, це моя кімната, ось тут я сплю та дивлюся телевізор, тут я і навчаюся, планую мої уроки. Тому що я учасниця волонтерського проєкту від ISEC, і я навчаю англійської дітей від 7 до 17 років. 23-річна волонтерка Лаура Комфорті тут живе тиждень. My house family is very, very gentle and родина, в якої я живу, мені дуже подобається. Вони навчають мене дуже багатьом речам про Україну. Це історія, культура і найбільше кулінарія. І я намагаюся робити те саме для них. Розповідаю про італійську культуру, історію та готую з ними страви італійської кухні. Господарка квартири Світлана Литвиненко каже, волонтерів приймає вдруге, тому не хвилювалася. Ми багато спілкуємося. Причому, якщо ми могли починати спілкуватися на якісь суто побутові теми, то наші вечері завжди проходять разом. А ми намагаємося говорити про політичні теми, про економічні. Ми говорили про страхування, медицину і корупцію. Тобто моя англійська зросла в рази за тиждень лише, бо ми лише тиждень живемо. Так? А ми намагаємося разом готувати, куштувати те, що пропонує вона і те, що готую я. Каже, у побуті гостя допомагає. Уявіть, що до вас приїхав ваш друг. І ви 100% будете його чимось пригощати. 100% ви купите щось особливе, приготуєте щось особливе. Але в мене що перший, що другий волонтер абсолютно завжди пропонував купити якісь продукти, можливо, допомогти приготувати, перемити посуд, вимити ванну – це не проблема. Розповідає, щодня намагаються знайти для Лаури щось цікаве – прогулянки, подорожі по області, кулінарія. Сьогодні вчить гостю робити вареники. Take it in the hands. Then беремо тісто в руку, потім кладемо невелику кульку картоплі. Так, кладемо всередину. Тепер треба закріпити дві частини з одного боку. Закріплюємо пальцями. And then тепер дивись. Hop. Up. Up. Yes. У мене так вийшло. Так, це добре. Потому разом починають варити вареники. За декілька хвилин дістають, додають домашню сметану та дегустують. Бери вареника, занурюю сметану. Тепер подуй, бо дуже гарячий. Tasty, very tasty. Дуже смачно. В Україні волонтерка буде до 12 вересня, розповідає представник організації ISEC Ілля Федоренко. За підтримки партнерської мовної школи наші волонтери проводять заняття у різних школах, працюють по 3-4 години в день. За програмою Host Family від організації ISEC у Кропивницький приїжджають волонтери з різних куточків світу, щоб брати участь у 6-тижневому соціальному проєкті. Стати хост фемілі може будь-яка людина, у якої є вільна кімната чи ліжко хоча б, і яка хоче дійсно показати справжню українську гостинність та культуру. Уроки англійської Лаура проводить в школах Кропивницького щотижня з понеділка по п'ятницю. Олександра Ільченко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.